В Україні починається нова хвиля коронавірусу. Такі прогнози озвучили вчені Національної академії наук. Хворих більше. За минулу добу понад 7 тисяч нових інфікованих, 193 людини померло. У МОЗ прогнозують, початок нової хвилі припаде на кінець січня, пік – на лютий, спад – на березень-квітень. Медики закликають активніше щеплюватися. Омікрон наступає. У кінці січня новий штам може охопити країну. І хоч він не такий смертоносний, як Дельта, треба бути пильними. 16 хворих на коронавірус померли за останню добу на Дніпропетровщині. В регіоні суттєво зросла кількість нових зареєстрованих випадків інфікування. Наразі в області понад 2,5 тисячі активних хворих. Більше третини з них в стаціонарах. Лікарі вкотре нагадують про необхідність вакцинації. Дніпропетровщина в лідерах країни за кількістю введених бустерних доз. Третю ін'єкцію від коронавірусу ввели понад 7 тисячам жителів. В першу чергу підвищення імунітету. І дасть змогу спокійно працювати і не боятися, що вірус ці лікарі принесуть додому. Дуже важливо цю вакцину одержати вчасно. А ось відсоток вакцинованих двома дозами невисокий. Повний курс щеплення має лише половина жителів регіону. Омікрон, попереджає Сергій Риженко, хоч і менш небезпечний, але викликає складні ускладнення, які важко лікувати. На Одещину новий штам привезли з відпустки сім'я. Батько із двома дітьми лікується у приватній клініці. Це громадянин України, який прибув із-за границі. Пацієнти наблюдаються в частному центрі. І знаходяться під наблюдінням спеціалістів обласного лабораторного центру. Пришвидшити темпи вакцинації до настання нової хвилі коронавірусу вимагають в Харківській облдержадміністрації. Омікрон в регіоні буде наприкінці січня, на початку лютого, прогнозують епідеміологи. Вакцинованих хоча б однією дозою близько 1 мільйон 200 тисяч. Це менше половини жителів області. Імунолог Андрій Волянський переконує, вакцина захистить від смерті людей, які мають супутні хвороби. Несмотря на его мягкость, все равно сейчас вот летальность оценивается в 0,1%. То есть один из тысячи инфицированных умирает. То есть это все равно в больших масштабах это большое количество смертей. На Рівненщині профільні медзаклади завантажені на четвертину. В області бустерну дозу за декілька днів вже отримали більше сотні медиків. Основним з методом захисту від поширення ковід-інфекції та запобігання нової хвилі епідемії є в першу чергу дотримання санітарно-епідеміологічних заходів. Найбільш дієвим методом профілактики є вакцинація. На Волині, яка остання вийшла з червоної зони, втричі зменшилася кількість нових хворих на ковід. Тут зменшують кількість ліжок у профільних лікарнях. У медзакладах лікують півтисячі пацієнтів, понад півсотні недужих у важкому стані. В області повністю імунізували майже 40% жителів. Медичні заклади, ще на сьогоднішній день ще їх 22, але ми скорочуємо кількість медичних закладів. Необхідно дати відпочинок медичним працівникам. І коли нема завантаженості, ці ж медики повинні відпочити. На Закарпатті найнижчий рівень вакцинації в Україні. Тут від коронавірусу однією дозою щеплено лише 32% населення. Це понад 330 тисяч людей. Дві дози вакцини отримало ще менше закарпатців – майже 270 тисяч. Хоча мережа пунктів щеплень тут велика. Є достатньо вакцин. Олег Корнієнко, Оксана Худицька, «Факти», ICTV.